Допоки ми маємо сильну впевнену позицію, ми маємо дуже хороші шанси отримати Крим назад в рамках міжнародного законодавства. Тому що сьогодні весь світ визнає, що Росія не мала права прийти і забрати в іншої країни її територію. І результатом цього є санкції, результатом цього є підтримка усіх країн, майже всіх нашої позиції, позиції міжнародного права. Ми бачимо, що навіть риторика Дональда Трампа жодним чином не пересікає цю межу дотримання міжнародного законодавства, тому що визнано Сполученими Штатами і Трампом, що Росія забрала Крим в Україні. І допоки Крим не буде повернуто, санкції будуть триматися. Якщо ми самі зараз не підемо на якісь компроміси, не визнаємо якісь оренди, не пропишемо якісь документи, за якими Крим подаруємо Російській Федерації, рано чи пізно він повернеться. Тому питання в тому, наскільки ми стоякові, наскільки ми готові пам'ятати, що Крим і ті люди, які там живуть, кримчани, які сьогодні є заручниками просто російської агресії, це є українці і Крим є Україна.